Дорогі в Христі, цей тиждень починаємо Словом Господнім, яке пояснює і підказує, що має бути найперше в моєму серці, чим воно має бути наповнене, якою ласкою, якими думками має бути твій розум заповнений. Не журіться. Не журіться тим, що будеш їсти, пити, вдягатися. Не журіться завтрашнім днем. Це проблема, по правді. Бо ми настільки тим починаємо журитися, стільки уваги укладаємо туди, наших зусиль, наших старань, що ми просто забуваємо за щось інше, щось більше. Ми забуваємо за те, що не пропаде, не скисне, не викинеться в мусор. Ми за то забуваємо. А всю увагу, всі старання, засоби мої, я стараюся вкладати тоді у те, що завтра може пропасти, як, знаєте, в тому іншому Євангелії, як то квітка. Нині вона гарна, але завтра може піти вже в мусор, бо зсохнеться. Ото і наші старання. Господь не забирає того від тебе, що ти маєш працювати в день фізично, якісь діла творити. Господь дав тут талант, можливість, старання. Працюй. Але щоб то не було все твоє життя в тому. Щоб ми... Є таке, що я настільки люблю свою роботу, чи свої ті вподобання, що повністю себе вкладаю в нього. І все, я не маю. Повний, забитий тільки своїми бажаннями. Я не маю часу на те, щоб пустити Господа. Дати Господу час, який тобі його подарував. Він дарує нам кожну секунду життя. І ми так стараємося в своєму житті працювати, що вже, Господи, чекай, бо я не маю часу на тебе. Господи, я рано з тобою поговорив 5 минут, я вечором з тобою поговорю ще 5 минут. Може, і дай мені покій, бо я дуже маю багато роботи. А Господь дивиться і жаліє. Жаліє нас, як своїх дітей. Бо каже, якщо ви злі бувши, хто між нами є такий, що не був ніколи злий? Це дуже рідкісність. Вмієте своїм дітям, рідним, близьким, родичам добре давати. То як наскільки Господь, який не є злий? Він є доброта, досконала доброта. Знає, що нам давати. Тому попробуємо так довірити своє життя, довірити свої ті бажання, вподобання, наші молитви, наші прохання тому Господу, який любить нас безмежно. Слава Ісусу Христу! Це все.